об'єднана нація, яка усвідомлює і змінює своє майбутнє заради побудови сильної України. Ми концентруємо зусилля, щоб перетворювати рішення на міцну систему. В ефірі проєкт «Країна і держава», проєкт про українське суспільство та внесок кожного в зміцнення своєї держави. Перевірка на мобінг. Чи можна довести систематичне цькування співробітника на роботі? Незаконні звільнення працівників в умовах війни. Як захистити свої права? Відбудова України. Як допомогти працевлаштуванню вразливих верств населення? Про це сьогодні будемо говорити. Про це будемо говорити з гостем сьогоднішнього ефіру Сергій Демченко, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Разом із нами вітаємо вас. Вітаю. Добрий вечір. Добрий. Цькування на роботі, систематичне приниження, моральний тиск та натяки на звільнення – це прояви мобінгу. Яке покарання передбачене законодавством? Та чому це явище небезпечне в цілому для країни? Розкажемо далі. У Верховній Раді хочуть запровадити перевірки щодо мобінгу під час дії воєнного стану. Мобінг – це економічне або психологічне цькування, приниження, насильство на роботі. Поняття мобінгу внесене до Кодексу про адміністративні правопорушення і до Кодексу законів про працю. А він регулює трудові правовідносини всіх працівників незалежно від форми власності. На час воєнного стану в Україні заборонили майже всі позапланові перевірки в галузі праці. Депутати ж планують переглянути цю заборону. За статистикою, більшість українців не знають, що в Україні за мобінг передбачена кримінальна відповідальність. Саме цим пояснюють невелику кількість звернень від тих, хто потерпає від такого виду цькування. За рік Держслужба з питань праці отримала всього 553 звернення. За словами ініціаторки законопроєкту, народної депутатки Юлії Гришиної, така статистика не показова. Насправді, лише одиниці відстоюють свої права, а постраждалих значно більше. З мобінгом борються в усіх демократичних державах світу, адже велика кількість немотивованих працівників насамперед впливає на економічні показники країни. Що ж, насправді тема дуже серйозна, велика, можна навіть сказати, глобальна, загальнодержавна, про неї будемо говорити. Пане Сергію, стосовно ось цього поняття мобінгу, воно з'явилося в нашому житті, в житті України не так давно, але вже є законопроєкт про цю історію, і також вже є звернення, яких поки що небагато. 553 за останній рік. Чи погоджуєтеся ви, що така цифра не є показовою, і люди просто бояться звертатися, чи, можливо, мобінг не дуже популярний на робочому місці в українців? Ну, давайте, по-перше, ми звернемо увагу, що є не тільки законопроєкт, є і закон відповідний, проголосований був в парламенті в 22-му році, якщо я не помиляюся. Так, в грудні 22-го. І саме з тої дати в нашому законодавстві є таке поняття, як мобінг, в дужках цькування. Тобто це коли систематично ту чи іншу особу, або роботодавець, або інші працівники, ну, намагаються психологічно знищити, принижуючи честь, гідність і достоїнство, задаючи якісь умови, які в порівнянні з іншими працівниками, ну, принижуючи, гірші і так далі, і так далі.
По-друге, про те, що ви сказали про кількість звернень, 553. Ці звернення, я хочу зазначити, що вони на адресу саме служби, яка регулює питання, пов'язані з трудовими відносинами на тих чи інших підприємствах. Це наша Державна служба з питань праці, яка має реагувати на відповідні звернення. Тобто випадків мобінгу, їх може бути набагато більше, але не обов'язково при кожному випадку мобінгу звертатися до відповідної служби. А що робити? Особа може звернутися безпосередньо до суду і встановити факт здійснення по відношенню до неї мобінга з можливістю стягнення відповідних збитків, які внаслідок цього вона їй заподіяні. В тому числі це можуть бути і збитки, пов'язані з здоров'ям. Вони розраховуються виключно в межах тих витрат на ліки, на лікування, які пов'язані з цим, з цим мобінгом. Особа може через суд стягнути ці кошти, але знову ж таки підкреслюю, через суд. Державна ж служба з питань праці в нас більш правильним звертатися до неї, коли ми хочемо отримати допомогу в з'ясуванні цих обставин, щоб вона вийшла з перевіркою на підприємство, наприклад, з'ясувала наявність цих обставин, а також і коли ми хочемо застосувати до порушника, це знову ж таки або посадова особа, або звичайні працівники, застосувати до неї адміністративну відповідальність. Тоді відповідна державна служба засвідчує існування цих фактів і складає відповідний протокол і звертається знову ж таки до суду, який застосовує адміністративну відповідальність до цих осіб. Десь, напевно, таким чином. Пане Сергію, наскільки я розумію, буквально нещодавно зареєстрували в Верховній Раді законопроект про перевірки про правове переслідування за мобінг, власне, як бачать це автори законопроєкту, це мають бути перевірки підприємств Державною службою з питань праці на предмет саме цькування або нездорової психологічної атмосфери, чи робочої атмосфери на підприємствах. І от мене до вас тоді питання таке. Як парламентарі бачать, як має працювати цей закон? Хто має входити до складу цих комісій, які перевірятимуть? Як взагалі буде ця перевірка? Чому питаю? Ми ж розуміємо, як зазвичай всі підприємства проходять будь-які перевірки в незалежності від того, це санепідемстанція, умовна, чи там податкова. Так само, як ми всі приймаємо гостей. Поприбирали в хаті, прибрали в чистій квартирі, прийняли гостей в чистій квартирі, а потім можна і річ на стілець на якийсь закинути. Тут розкажіть нам, поясніть, як от взагалі ви бачите, як має працювати ця ініціатива в подальшому? Ну, і справедливим, я думаю, буде припущення, що як тільки комісія з мобінгу з'явиться на підприємстві чи робочому місці, мобінг припиняється. Можливо, навіть під впливом того ж мобінгу залякування працівників. Ну, як би це смішно не звучало, так. Ну, насамперед, дійсно, як такий приключенчеський якийсь серіал, те, що ви розповіли, дійсно може бути таким чином і відбуватися, якщо фантазувати, що коли приходять з перевіркою, мобінг припиняється, коли уходять з перевіркою, то мобінг поновлюється. Так, і ще, мабуть, це цькування буде загострюватися. Але давайте спробуємо це трошки все-таки вийти в рівень законодавчого регулювання, і що ми маємо на виході. Ну, по-перше, дійсно, є цей законопроєкт, про який ви сказали, пов'язаний з позаплановим перевірки з боку тут тієї ж Державної служби з питань праці, про яку я сказав до цього. Цей законопроект пов'язаний з тим, що у нас позапланові перевірки обмежені під час воєнного стану. Це задля того, щоб не пресувати підприємства, пресинг не здійснювати і так далі, щоб не було якогось тиску. Щоб не було тиску, щоб не було зайвих питань, якими під час війни точно не мають займатися підприємства, які і так знаходяться під час війни в поганих умовах, ви розумієте, здійснення своєї підприємницької діяльності. Тому мета саме цього законопроекту – додати в можливі позапланові перевірки під час воєнного стану перевірки, пов'язані з випадками мобінгу.
Це обґрунтовується і кількості звернень до Державної служби з питань праці. Це обґрунтовується, напевно, і дуже чутливістю цієї теми, яка, ну, напевно, під час війни вона може загострюватися. Враховуючи, ну, деякі, скажімо так, це стосується всіх, і вас, і мене, психологічні зміни, психічні зміни, тому що, ну, це, на жаль, існує, і ми розуміємо, це один з впливів негативних війни. Тому як себе будуть поводити ті чи інші працівники, чи роботодавці, і мобінг може бути присутній із цієї причини в тому числі. Цей законопроект ще не проголосований в жодному читанні. Цей законопроект погоджений головним науково-експертним управлінням. Позитивний є висновок цього питання з деякими там нюансами, що можна буде поправити до другого читання. Я думаю, що успіх на голосування цього законопроекту існує. Коли він буде проголосований, напевно, коли буде саме доречним серед інших питань, які більш, напевно, є актуальні з точки зору погоджувальної наради, яка відбувається кожного разу перед засіданням Верховної Ради. Тепер щодо самого мобінгу. Те, що ви кажете, прийде хтось, мобінг припиняється, зникне, мобінг звільниться. Ну, наприклад, один з варіантів мобінгу – це нерівні умови оплати праці. Коли ти в порівнянні з іншим працівником займаєш одну і ту ж посаду, здійснюєш один і той же обсяг роботи, але отримуєш іншу заробітну плату. Тобто це скрити якимсь чином, коли прийде чи перевіряючи, ну, напевно, неможливо, оскільки це буде документально зафіксовано, це буде перевірка. Тобто такі випадки, ну, точно не для цього питання. Є, наприклад, щодо цього випадку, з цікавого можу сказати, що, на жаль, закон, проголосований парламентарями, на сьогоднішній день не визначає оцей різницю в заробітних платах, нерівність в заробітних платах, да? Саме в питанні меншої заробітної плати. Тобто, фактично, норма дозволяє вважати мобінгом, як це не буде дивним, навіть і більшу заробітну плату в порівнянні з іншими працівниками. Ну, зрозуміло, що це парламентарі не вкладали в це питання розуміння саме таким чином, але фактично закон це дозволяє. Це, можливо, на майбутнє буде вдосконалення цієї норми, і вона виглядатиме саме по логіці нерівності оплати, саме що ти менше отримуєш, ніж інші працівники на рівних посадах. Є інші питання, пов'язані з мобінгом, що здійснення, наприклад, це ж не обов'язково керівником підприємства, це, можливо, і твої колеги здійснювати. Це той же самий, як раніше казали в наші часи, зробити темну, чи інші були такі фрази, пов'язані з тим, щоб особу ігнорувати, да, постійному. Це також буде мобінгом, якщо особи не реагують на її присутність працівники, якісь загальні такі ігнорування зробили, то це також буде мобінг. Це можна фіксувати особі відео, аудіозаписами. Ти не маєш обмежень в цьому питанні. І знову ж таки, це в тебе збережеться. І навіть якщо це зникне після того, як прийде перевіряючий, ти можеш цю інформацію надати, представити, і відповідні докази, вони будуть враховані в тому ж суді, в тому числі. Є свідки цього, є ж не всі ж погані працівники. Свідки можуть бути також цього питання. Тому я думаю, що уникнути цього шляхом різкого припинення здійснення мобінгу, ну, точно не вдасться, і покарання переслідуватиме відповідних осіб будь-якому випадку. Тут я би сказав, що жертвам мобінгу треба обрати варіант захисту. Він може бути комплексним, з залученням як відповідної державної служби з державної служби з питань праці, так і зверненням до суду. Або обирати або той варіант захисту. Хочу звернути увагу, що, в принципі, звернення до територіальних управлінь, це в кожній області є відповідне територіальне управління цієї державної служби з питань праці, воно буде для тебе корисним, для тебе, для жертви, щоб зафіксувати якісь моменти додаткові, щоб тобі були додаткові докази існування цього мобінгу.
Але ти маєш розуміти, що в багатьох випадках, ну, наприклад, в тому числі стягнення яких збитків, це ти можеш здійснити виключно через суд. Ти маєш в суді все рівно довести цю ситуацію, що мобінг існував, що є факт мобінгу, і суд має тоді призначити відповідне стягнення на твою користь тих чи інших коштів. Дивіться, ми розуміємо, що правда і суд має бути і обов'язково буде на стороні жертви. Але чи важливі причини, по якій група людей зчинює мобінг стосовно іншої особи? І чи можуть взагалі в цій справі фігурувати така річ, як причина мобінгу? Чому ми цькуємо цю людину? Ну, тому що, наприклад, вона не помила чашку, і тепер ця брудна чашка стоїть, і ми вирішили з нею не спілкуватися цілий тиждень. Гарне запитання, але тут дуже зрозуміла відповідь. Приниження гідності людини, ну, будь-яких виправдань немає. Угу. Тому тут немає, не передбачено ані законом, угу, ані логікою самих цих понять, розуміння, що передбачається під цькуванням, під мобінгом. Тобто люди, які зчиняють такі дії, вони не можуть бути виправдані в той чи не можуть бути виправдані. Це взагалі не є спосіб впливу навіть з позитивною метою на особу. Він чітко заборонений законом на сьогоднішній день і підлягає фактичному, ну, покаранню. Я не знаю, як це правильніше вам сказати. Я, до речі, не зовсім погоджуюсь з тим, що кримінальна відповідальність передбачена про те, що ви сказали в ефірі. Адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність. Да, було сказано кримінальна просто на початку. Да. Адміністративна відповідальність. Кримінальна, можливо, можна розглядати це питання в межах порушення взагалі трудового законодавства, але такої практики ще немає. До речі, щодо практики притягнення до адміністративної відповідальності, вона також, те, що мені відомо, ну, майже не існує поки що, напевно, тому що це нові все-таки норми, і ще суди не мають такої напрацьованої практики з цього напрямку. Тобто прецеденту доведення мобінгу, ну, ще немає в Україні? Мені особисто в судовому порядку, щоб таке було, невідомо, а саме притягнення до адміністративної відповідальності. Я знаю, що є випадки в судовому порядку, коли особа пояснює свою поведінку чи інші ті чи інші речі, які пов'язані з невиходом на роботу там, чи інших якихось трудових правовідношень, саме існування факту мобінгу. І це поняття, цей термін, він використовується вже в судовій практиці, але поки що не саме, ну, я не побачив жодного рішення поки що в реєстрі щодо притягнення до адміністративної відповідальності за мобінг. Можливо, просто їх поки що не існує, а можливо, вони просто ще в реєстр не встигли, можливо, з'явитися. Ну, і давайте якраз поговоримо про адміністративну відповідальність за мобінг. Який же штраф за мобінг? Він тягне за собою мобінг, адміністративну відповідальність, штраф до 3400 гривень або 1,5 дні громадських робіт. Якщо вам погрожують, безпідставно критикують, позбавляють бонусів та заважають кар'єрі, необхідно звернутися до Держслужби України з питань праці або до суду напряму. Водночас мобінгом не вважається, коли працівники сваряться один з одним через різний світогляд або коли у людині кажуть виконувати посадові обов'язки. Ну, бачите, це здавалося б очевидно, але й такі речі вимагають пояснення. І от тут я би хотіла поговорити про таке. От звертайтеся до Держслужби з питань праці. Пане Сергію, ми чудово розуміємо, що все одно існує певна категорія людей, які бояться втратити роботу, тому терплять будь-яке ставлення до них. Чи існує в нас якась, можливо, анонімна лінія, гаряча лінія для таких людей? Чи, можливо, інший анонімний спосіб якось звернутися, щоб звернутися і повідомити про проблему, щоб не набути собі звільнення, тяганину якусь і ще погіршення умов? По-перше, хотів зазначити, що ви сказали про штрафи. Да? Це стосується категорії осіб, які є працівниками звичайними. Це їх, з боку їх порушення, така адміністративна відповідальність їх переслідуватиме.
А якщо це питання щодо посадових осіб, власника підприємства, ну, керівника підприємства, то там в два рази більше ця відповідальність. Тобто є відповідна спеціалізована ознака щодо розділу рівня відповідальності. Да, для керівників 3400, від 3400 до 6800. Ну, там в два рази більше йде, там рівність, да, відповідна. Щодо питання, яке ви задали щодо анонімності, мені невідомо, чи існує саме в Державній службі з питань праці така практика, я вам відверто кажу. Я вважаю, що вона може існувати, але те, що ця анонімність, вона буде виключно на етапі якомусь попередньому, там, на етапі, як тільки з профперевіркою прийшли на підприємство, так, то, в принципі, представник територіального управління Державної служби з питань праці має повідомити директора підприємства чи іншого керівника, яка підстава в нього для позапланової перевірки. І я впевнений, що в цьому наказі, яким він буде керуватися, буде зазначено за скаргою, кого він прийшов і що він має перевірити. Розумієте? Тобто анонімного звернення для позачергової перевірки недостатньо. Закон не передбачає саме такої форми там, чи необхідності анонімної, чи можливості анонімного. І більш того, коли ви підете в суд, ви все рівно, як особа, яка захищається в даному питанні, ви не можете анонімно діяти. Тобто для того, щоб довести мобінг, треба, щоб була особа, ну, проти якоїсь здійснювалися ці протиправні дії. Можливо, ви праві з точки зору, що люди вагаються, в даному випадку, які є жертвами мобінгу, звертатися. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти іншу сторону, що ті, що звертаються, можуть бути інколи не жертвами, а просто намагатися зробити якийсь некомфорт або своїм колегам, або керівникам підприємства. Або можуть неправильно тлумачити мобінг. Можуть неправильно. Може бути і таке, да, неумисне якісь випадки, 100%. Тому тут спірне питання. Будемо виходити з діючих норм. Діючі норми такої анонімності не передбачають, не обов'язково, не обов'язково такого питання немає. Це залежить, напевно, виключно від ситуації роботи з територіальними управлінням. Наскільки вони зможуть це довго не казати, кого це саме стосується. Але я думаю, що це навіть технічно неможливо зробити з боку територіальних управлінь. А люди, які вказують на жертви щодо існування, щодо них мобінгу, ну, треба зрозуміти, напевно, що вони це вказують, тому що це їх ну, вже дійсно дістає. Вони ж не будуть по кожному випадку там якомусь. Це має бути системний. Це має бути цілеспрямований саме на цькування цієї особи. І особа, я думаю, будь-яка здорова особа, ну, це не витримує. Якщо особа це витримує і терпить з тих чи інших причин, і вона не звертається з цього приводу, ну, це вже, напевно, вже ближче до лікарів або до якоїсь іншої ситуації. Отут я хочу уточнити, а який по це повинен бути термін теоретичний, скільки можна це терпіти, і яка може бути доказова база? І до прикладу, якщо я записую цькування в мій бік своїх колег на диктофон або камеру, не попереджуючи їх, чи буде це доказом у суді? Чи можу я таке робити? Дивіться, такого обмеження немає, що ви це не можете як доказ використовувати. Немає такого строгого підходу до доказів в даному випадку, як в кримінальному провадженні, особливо, коли ці докази збирає сторона обвинувачення, а не сторона захисту. Тому це можна буде використовувати. І в питаннях, коли, ну, як по термінам, те, що ви сказали, скільки це по часу може бути? Так, що означає системність? Закон чітко не визначає. Якщо чітко не визначає, ми будемо орієнтуватися, звичайно, на судову практику, яка вона буде застосовувати, визначати вже напрацьований. Поки що його як такової немає, то ми можемо вважати, що це два і більше разів, ну, це вже системність. Це, наприклад, за аналогією по іншим випадкам, як воно відбувається. Але, знову ж таки, ну, наприклад, по заробітній платі це дуже легко. Тобто, якщо в тебе встановили заробітну плату, ти ж її отримаєш не один раз, ти постійно на системі отримуєш нижче, ніж там рівні співробітники, твої колеги, то це вже системність. Якщо ж це питання, наприклад, якоїсь премії, там тобі дали нижче, ніж іншому, там один раз на
на весь твій час, то, напевно, тут системності не буде. І тут як мобінгу, як такового, точно не буде застосовуватися ця термінологія. І в мене є ще є уточнення. Це дуже свіжа ще практика, і як я зазначив, судової її майже немає на сьогоднішній день. Будемо бачити, і в тому числі буде більше модернізовуватися положення закону, який вже було проголосоване. Це також зрозуміло. Життя, воно вносить свої корективи, коли ми застосовуємо ті чи інші норми, які вперше з'являються. Тепер дивіться, по заробітній платі. Припустімо, що приходить двоє кваліфікованих співробітників на співбесіду. Вони якось оцінюють свої навички, вміння, здібності, свій досвід і приходять до роботодавця і кажуть, я хочу отримувати ось таку заробітну плату. От. І роботодавець каже, ну слухайте, стільки ми не можемо вам запропонувати, можемо запропонувати менше. І людина погоджується. А інший співробітник, або ж який хоче зайняти цю посаду, каже, ні, я не погоджуюся на менше. І роботодавець каже, ну добре. Тоді будемо вам платити стільки. От, і вони підписують так званий NDA, документи про нерозголошення. А потім випадково дізнаються десь там під час якихось... Чашки кави. Так, чашки кави або корпоративних засобів дізнаються, що у них різна заробітна плата. Чи вважається це мобінгом? Тут має бути мета, розумієте? Якщо мета була цькувати цю особу, принижувати її по відношенню до інших працівників, то це буде мобінгом. Якщо такої мети не було, було виключно комерційна домовленість, і з кимось в тебе вийшли кращі умови для тієї сторони, а в когось для іншої сторони. Ну, це звичайні робочі моменти. Але якщо потім особа, яка буде працювати на нижчу заробітну плату, вона зрозуміє, що вона претендує на вищу заробітну плату, і вона висуне такі умови, їй безпідставно будуть відмовляти чи ще й принижувати цю заробітну плату, то зрозуміло, тут вже буде питання пов'язане з цим. Але знову ж таки, це питання первісних домовленостей, те, що ви кажете, буде впливати 100%. Наскільки є мета чи умисел відповідної особи, яка вирішує питання розміру заробітної плати, саме на цькування цієї особи. Ми ж розуміємо, ну, задля чого принижується, ну, якщо принижується гідність особи, і це мета саме твоїх дій, відповідно, то особа має відчувати, вона психологічно входить в ситуацію, як мінімум, дискомфорту. І якщо при доведенні існування мобінгу цей дискомфорт буде зрозумілий всім, що він дійсно внаслідок цього особа його отримує, то є якийсь логічний зв'язок між діями і наслідками цих дій. Тому, ну, знову ж таки, я зараз пробую, відповідаючи на ваше питання, замінити судову практику, яка ще буде попереду, розумієте? І я не є там навіть суддею, щоб взяти на себе такі повноваження. І це ближче як на рівні можливих теоретизування цього питання. Сподіваємося, що в судах не буде викликати якихось складнощів при з'ясуванні наявності фактів мобінгу. Я думаю, що, ну, дуже розширене толкування йде самого визначення предмету. І я думаю, що в судах буде ця можливість все-таки позитивно, і всі будуть задоволені позитивним цим рішенням суду. Або та сторона, або та, щоб зрозуміти, що дійсно вона права чи не права, і будуть... Так, треба чекати прецедентів, хоча не хотілося б, щоб вони були. Вони точно, перепрошую, будуть, і в тому числі, як я вам сказав, саме з тієї причини, яким ми зараз знаходимося. На жаль, інколи ми відчуваємо неадекватні дії з боку наших громадян, змушені неадекватні, не тому, що вони там умисно, а виключно з того, що вони знаходяться в достатньо складному на сьогоднішній день стані, як ми з вами всі під час війни, на жаль. Пане Сергію, тут в продовження грошей. Є така... Гроші – це взагалі... Гроші – це найболючіше для будь-якої людини, да, мабуть. Будь ласка. Продовження питання зарплат. До прикладу, якщо така ситуація, от Дмитро сказав, що з кимось домовились на такій заробітній платі, з кимось на такій, та людина, яка, до прикладу, отримала більшу зарплатню, чи, до прикладу, домоглась того, що їй підвищили зарплатню,
на неї так за змовченням автоматично накладається більше навантаження. Ну, от роботодавець отак вирішив, ну, під соусом, що, ну, от ми ж тобі додали грошей. Тобто ти тепер маєш там, от, як акт вдячності працювати більше. Це розцінюється як мобінг? Ні, ну, от така от приниження, спекуляція. Приниження гідності тут немає в цьому випадку, розумієте? Якщо це виходить за межі посадових обов'язків? Ну, якщо це виходить за межі посадових обов'язків, то особа має відмовитися від виконання того, що не а входить. А тоді ми не підвищимо вам зарплату? Ну, значить або вона... понищимо? Ні, ну хвилиночку. Понизити – це одне питання, не підвищити – це інше. Ага. Понизити мають бути правові підстави для пониження заробітної плати. Я перепрошую, це зміна суттєвих умов праці, на які має бути повноваження і відповідні випадки, коли це може здійснюватися. І особа може відмовитися, якщо дійсно будуть правові підстави, задля цього відмовитися далі працювати на відповідному підприємстві чи на таких умовах. А питання підвищення, воно може бути тимчасовим, може бути заохоченим, може бути на постійній основі, знову ж таки. Якщо на постійній основі, то це змінюється з твоєї умови праці. Якщо тебе з собою обговорюють, що в тебе зміна трудового контракту чи трудового договору, відповідної угоди, що тобі підвищують заробітну плату, у тебе будуть додаткові обов'язки. Ти з цим можеш погодитися або не погодитися з відповідними наслідками, тобто тобі підвищиться заробітна плата чи ні в цих ситуаціях. Якщо, до прикладу, це в ультимативному це з мобінгом точно ніяк не пов'язано. Я вам одразу кажу, мобінг – це системні дії або бездіяльність, яка спрямована на приниження гідності. От, ну, чим принизять твою гідність, якщо тобі не підвищать заробітну плату і не дадуть з додатковою з обов'язками? Ну, нічим. Ти відмовився від цих додаткових обов'язків і не отримав підвищення. Якщо хочеш додаткові обов'язки, взяв на себе, зрозуміло, ти вже займаєш навіть іншу посаду, там, тому що на цій посаді більше обов'язків, ніж на попередній. Ну, це не мобінг 100%, це виключно ваше відношення з роботодавцем. Я підкреслюю, мобінг – це не тільки проблема з роботодавцем, це проблема в тому числі з колегами. Так. Колеги можуть організувати тобі бойкот. Ще той мобінг. Бойкот, пам'ятаєте, от я пригадав це слово. Цей термін – бойкот. Всі казали, пам'ятаєте, ще з дитинства, не знаю, чи ви застали, чи ні, ви більш молоді, ніж я. Але застали. Я пам'ятаю, коли в школах, як і в школах було дуже популярно, діти влаштовували бойкот будь-якій дитині з того чи іншого приводу надуманого. Так якщо такий бойкот влаштовують з метою принизити гідність особи, яка працює, твоя колега, то це мобінг, і всі, хто в цьому бойкоті приймали участь, мають переслідуватися, як мінімум, згідно Кодексу про адміністративне правопорушення, і на них можна накласти відповідний штраф. І це твій захист, ну, це, напевно, є розумним, я не думаю, що це неправильно. Ну, чому особа, яка йде на роботу, має терпіти пресинг на неї і приниження її честі, достоїнства, гідності, через те, що вона там працює і потребує коштів. Вона має працювати в рівних умовах, без принижень і на зрозумілих для себе зрозумілих для себе умовах, яких вона домовилася, і слідувати цьому. Якщо колектив, ну, колектива є свої думки, але такої можливості в нього немає. Якщо хтось не подобається, ну, я не знаю, це... От вам подобається ходити на роботу там з пірсінгом, наприклад, там, я не знаю, там змінювати. А роботодавець це не має обмежень, немає питань. А весь колектив їм не подобається, і вони починають на цих підставах вас мобінгом займатися. Назвіть мені прізвище, я зараз з ними всіма розберуся. Дмитро, не шукай, я. Пане Сергію, тут в мене до вас таке питання. Якщо дивитися з боку роботодавця, він стикається з тим, що, до прикладу, приходить до нього конкретний працівник і каже, що я працюю в нездоровій психологічній атмосфері, от там так. З 20 колег 15 – відмовляються вітатися, відмовляються комунікувати навіть по робочих питаннях. Це впливає на якість моєї роботи і на якість виконання поставлених перед мною завдань.
Як має реагувати тоді роботодавець? Тобто ми всі розуміємо, що люди, які вже влаштувалися на роботу, це всі дорослі люди, які мають розумітися, дотримуватись яких певних правил, там, норм поведінки у суспільстві, зокрема в колективі. Це ж не дитячий садок, де прийде роботодавець, всіх візьме за ручку, наругає і скаже, що давайте жити дружно. Як роботодавцю діяти в таких ситуаціях, щоб не перетнути ось цю межу відносин роботодавець підлеглий, але при цьому навести якось лад і відновити атмосферу? Я не зовсім розумів, межа роботодавець підлеглий, тобто щоб роботодавець не став підлеглим, щоб роботодавець сам не став людиною, яка спричинила мобінг в колективі, чи якісь там якщо він не приймає участь в мобінгу, якщо він своєчасно реагує на цей мобінг, робить зауваження, є відповідний дисциплінарний інструментарій в керівника підприємства, притягнення до відповідальності, там відповідні зауваження і так далі, щоб цих ситуацій або припиняти на підприємстві, або щоб їх не допускати. А якщо керівник підприємства з цим не справляється, ну, на мою думку, то цьому керівнику підприємства треба займатися чимось іншим, займати іншу посаду. Це якщо бути об'єктивним. Якщо бути ближче до закону в тому числі, то ви розумієте, і бездіяльність керівника також карається, і він може стати тією особою, яка винна в існуванні такого мобінгу. Тобто, якщо він не буде помічати, ігнорувати звернення особи на існування мобінгу з боку колег. Колективу колег, так. Або буде іншим чином, ну, не чинити дії, які він має в своєму розпорядженні, щоб припинити цю ситуацію, це також буде його участь в мобінгу, фактично. Тобто на сьогодні на керівника... Я думаю, що суди будуть розглядати це також як мобінг і карати цього. На сьогодні саме на керівника покладається не лише відповідальність за економічне зростання, процвітання підприємства, компанії, бізнесу, кав'ярні чи будь-чого іншого, а ще й відповідальність за сприятливу психологічну атмосферу в колективі. 100%. Так я думаю, що в цьому зацікавлений будь-який здоровий керівник підприємства. Зацікавлений, але відповідальність покладається, це інші речі. Я думаю, що якщо і колектив хворіє на мобінг, і керівник з цим не справляється, і, ну, який результат роботи цього підприємства? Як мінімум, він буде гірший, ніж в нормальному колективі з нормальним керівником. Це дуже логічні речі. Мова йде саме, коли є умисне зловживання, ви зрозумієте. Неумисні випадки ці можуть виникати на тому чи іншому підприємстві. І я думаю, що з цими неумисними випадками і працівники, і керівники підприємств, вони справляються без притягнення до адміністративної відповідальності або інших якихось моментів. Ну, буває, виникає інколи ця ситуація. Але там неумисні, от саме з умисними діями і направлений боротися відповідний законопроєкт і визначення саме термінології мобінгу. Я тут просто хочу ще поточнити. От в цій ситуації приходить працівник до керівника, і керівник як засіб покарання, да, чи засіб якось Стримування штрафує отих 15 співробітників, які займалися власним мобінгом до зазначеного вище співробітника. З боку роботодавця, чи може він, з боку керівника, чи може він вдатись до такого інструменту? Чи це буде все ж таки розцінюватись так само, як якийсь елемент там цькування за певною ознакою колективу? Так, з чого роботодавцю вибирати? Ну, де, як ви хочете сказати, які інструментарії є в керівника? Так. Ну, я вам скажу, що ніхто їх не скасував. Такий документ, який має існувати на кожному підприємстві, як колективний договір, в якому передбачаються всі умови, які погоджуються фактично з колективом, і як працює відповідний колектив, на яких умовах, там додаткові можливості, реагування, зрозуміло, що в межах всього закону. І саме в цьому документі я б рекомендував би передбачати ці механізми, можливі внутрішні для підприємства, як реагувати на ті чи інші випадки. Крім того, давайте не забувати, є в нас профспілки на підприємстві, які також можуть реагувати на ці питання зі своїми інструментаріями.
І я думаю, що в даному випадку дуже гарно, що не тільки підлягає відповідальності керівник підприємства, а й працівники, які приймають участь в цьому питанні. І можуть бути навпаки, що винні працівники, да, колеги, які здійснюють ці умисні негативні дії. Тому десь, напевно, таким чином я рекомендував би саме в внутрішніх документах це закладати. Тим паче, що зміни, які ми проголосували щодо мобінгу, вони передбачали можливість врегулювання цього питання в колективних договорах. Відповідні зміни були і в цій частині законодавства. Так. Тобто важливо зараз зафіксувати, якщо раніше компанія, кав'ярня, будь-що інше працювало і приносило доходи, і неважливо, в принципі, було там, хтось когось цькує, чи хтось когось не цькує, керівник цього офісу або цього підприємства не ніс жодної відповідальності, окрім як, ну, можливо, моральної, то тепер за свою бездіяльність керівник може понести адміністративну відповідальність. Я б сказав би, мусить. Мусить понести адміністративну відповідальність. Мусить понести. Ну, от чому різниця? Пряме правопорушення. Адміністративна відповідальність – це відповідальність за правопорушення. Тобто, якщо є факт умисного мобінгу керівника підприємства, чи працівників підприємства, чи інші посадові особи на підприємстві, то це вже є правопорушення, за яке має бути покарання. Питання тільки адміністративного покарання, ви ж розумієте, є обмежені строків, тобто це має бути своєчасне реагування, своєчасне повідомлення на ці випадки порушень. В тому числі це, напевно, і на сьогоднішній день мотивує народних депутатів звертатися з ініціативою, щоб повернути під час воєнного стану позапланові перевірки з боку відповідної державної служби з питань праці. Щоб це було своєчасним реагуванням, щоб це не було безкарними відповідні дії з боку тих чи інших винних осіб. Пане Сергію, ну і хотіла би піти трошки далі поняття і проблематики мобінгу, більше, ну, розширити до загалом питань трудових відносин. Повернули власне щорічну обов'язкову індексацію. Що не помиляюся, цього річ, яка була скасована на період воєнного стану раніше, зараз повернули. Тобто, фактично, працівники мають право розраховувати на перегляд своїх заробітних плат у бік підвищення. Якщо, от, до прикладу, приходить працівник до роботодавця і каже, от, згідно закону, ви маєте мені там переглянути заробітну плату, підвищити її, а роботодавець відмовляється. Чи має право роботодавець відмовити? І що робота працівнику, який має повне право претендувати на індексацію зарплати, але не отримує її? Давайте ще раз ми в конву нашої зустрічі повернемося. Да, я все-таки зараз як народний депутат, а не як консультант, адвокат, хоча я адвокат з призупиненим свідоцтвом. Я вас питаю з боку закону, хто на що має право? З боку закону, з боку депутата, як політика, я вам відповім, у нас є відповідні положення, да, коли ми пропонуємо проводити позапланові перевірки. Я вам просто зацитувати, щоб... Значить, позапланові перевірки можуть проводитися за заявою працівника або профспілки. Це я вам казав про участь профспілки в даному випадку, да, питання. За додержанням законодавства про працю юридичним особам незалежно від форм власності, виду діяльності. Тобто, додержання законодавства про працю – це в тому числі ті випадки, що ви сказали. Коли особа має право на те чи інші дії з боку роботодавця, відповідно до закону, то вона має право звернутися до відповідного територіального управління, яке їй допоможе в цьому питанні і мусить відреагувати. В них є такий обов'язок. В даному випадку буде обов'язок провести позапланову перевірку цього підприємства, чи дійсно підприємство порушує ці питання. І те, що ви кажете, наприклад, питання щодо нарахування заробітної плати, випадків тим чи іншим пов'язаними обставинами, то ці питання нас мають документально підтверджуючи складову, і встановити факти порушень дуже легко з боку відповідних професійних працівників територіального управління Державної служби з питань праці.
Вони прийдуть, отримують ці матеріали на позапланову перевірку. Це, до речі, зараз вже діюча норма, це можна вже здійснювати. Ми просто додаємо питання мобінгу в можливість позапланових перевірки. А оці позапланові перевірки можна буде провести. Або чи профспілку звернутися, це знову ж таки питання анонімності можна використати таким чином, що профспілка без конкретизації прізвищ скаже, що на підприємстві взагалі відбувається там приниження працівників. Це стосується не одного, а декількох. Чи в підприємстві не виконуються питання, пов'язані з трудовим законодавством, в розрізі нарахування заробітних плат, там, а саме таких-то, таких-то, без визначення прізвищ. А далі вже приходить відповідна служба, перевіряє і встановлює ці факти професійно. Я думаю, що тут це їх хліб, їх робота, вони зацікавлені. Якщо є порушення, то його визначити. Тому що навіщо тоді існує ця служба? Угу. Ну, напевно, на жаль, не скрізь так, існують профспілки, а не на кожному підприємстві. Тоді ми здебільшого говоримо про великі підприємства. Тоді безпосередньо заявник, будь ласка, але ніхто не забороняє профспілку організувати. Будь ласка, це ініціатива працівників, вони можуть цим займатися. Отже, все на розсуд працівника. Так. Хочеш профспілка, хочеш персонально звертаєшся і відстоюєш свої права. Ну, завжди було популярним спасіння утопаючого, ви знаєте, так. Діло рук самого утопаючого. Якщо він нічого не робить, то, ну, перепрошую, за нього ніхто нічого не зробить. Власне кажучи, зрештою, як може керівник підприємства дізнатися, що зчинюється мобінг, якщо йому про це ніхто не скаже? Тобто, важливо про це говорити. 100%. Але, знову ж таки, в нас же, крім позапланових перевірок, про які я сказав, існують планові перевірки. І ці планові перевірки можуть в тих чи інших підприємствах знаходити факти порушення трудового законодавства, і в тому числі ознаки мобінгу можуть знайти. Наприклад, питання нерівності заробітних плат, вони можуть запитати працівників, чому саме так, як це відбувається, і так далі, і так далі. І вийти на той же самий мобінг і без заяви. Але це має бути підтвердження, знову ж таки, з тої особи. Тому що, якщо особа скаже, а мені це влаштовує, мою гідність це не принижує, ну, я перепрошую, це буде важко довести, що в даному випадку є мобінг. Так, про переіндексацію згадали, давайте тепер згадали час про поговорити про зарплати детальніше. За даними Держстату, розмір середньої зарплати в Україні за підсумками 2023 року збільшився на 17,3% до 17 442 гривень. З 1 квітня 2024 року в Україні зросла мінімальна заробітна плата з 7100 гривень до 8000. Таке зростання було закладене у держбюджеті на 2024 рік. Це вже четверте підвищення за час повномасштабної війни. До слова, в Україні з початку року діє нова система оплати праці чиновників. Реформа передбачає, що 70% зарплати тепер складатиме оклад, а премії лише 30%. Зміни зачепили як центральні, так і регіональні органи влади. За оцінкою Мінфіну, ця реформа та скорочення вакансій дозволять заощадити близько 8 мільярдів гривень. Чи не вирішать посадовці, що це мобінг з боку держави по відношенню до їхніх заробітних плат? Ну, цікаве питання. Я запропоную, напевно, колегам, до речі, народних депутатів не підвищували заробітну плату, щоб, ну, кажуть багато, що депутатам підвищили заробітну плату. Ні. Депутатам просто відповідно до закону їх трудові обов'язки слідкують, щоб вони відповідали законодавству, щоб вони були в умовах законодавства. Тобто зміни заробітної плати виключно пов'язані з змінами мінімальних розмірів, про які ви сказали, і відповідної індексації, більш нічого. Тобто це, що стосується будь-якого громадянина нашої країни і має відбуватися на будь-якому підприємстві. Але є випадки обмежені. Ну, наприклад, у нас є специфічне застосування розмірів заробітних плат до тієї чи іншої категорії осіб. Ну, наприклад, до суддів. При розрахунку суддівської винагороди заморожений розмір відповідного еквіваленту застосовується. Ну, чому? Те, що це порушення всіх норм трудового законодавства, я не кажу, що в Конституції і гарантії суддів, це зрозуміло, але мета зрозуміла, щоб
бюджет не витрачати більше коштів, тому що він, напевно, обмежений. Але тут вибір, або ми порушуємо норми Конституції, або ми все-таки діємо як демократична країна і відповідаємо всім вимогам європейської країни, до співтовариства, до якого ми з вами прямуємо. Ну, тут є такі моменти, які ми звертаємо увагу. Знову ж таки, ви сказали про новий підхід до державних службовців, до нарахування заробітної плати, що є стала складова 70%, да, 30% варіативна складова, так звана, яка може змінюватися в залежності від якості роботи, там, відповідні заохочувальні, так звані в лапках, кошти. То ця система, вона працює не для всіх держслужбовців. Є виключення. Наприклад, є виключення щодо держслужбовців, які працюють в державній сфері фінансів, Міністерства фінансів, казначейства і так далі, які пов'язані з напрямками саме коштів, державних коштів, да, з ними працюють. Чому саме таке виключення? Ну, мені важко сказати, це була ініціатива Кабінету міністрів. Вона була обґрунтована виключно тим, що в них більш важкі, більш відповідальна робота. Але чому ця робота більш відповідальна, ніж робота бухгалтером на державному підприємстві, в іншій державній установі, да, там державні услуги. Тобто є бухгалтер, наприклад, в суді, якого таких умов немає. А є ті, хто займається фінансами в структурах Міністерства фінансів, то в них такі умови виключно. А робота, фактично, обсяг роботи в них однаковий. Ну, мабуть, чому, тому що чому там такий перекос? Буде дорожчою. Ще раз? В Міністерстві фінансів помилка буде дорожчою? Або в казначействі помилка буде дорожчою? Я не думаю, а тут також може бути дорожчою помилка. Питання все рівно коштів. Ми ж кажемо не тільки про Міністерство фінансів як центральний орган. Ми кажемо про регіональне відділення, про казначейське відділення, про територіальне управління, про цю ж митницю і так далі. Це ж також фінансово, вони підпадають під цю норму, розумієте? Я вам скажу інше. В мене є відповідь, моя особисте ставлення. Це означає, що хто хитріший, той отримав більше, на жаль, в нашій державі. Тобто, оце немає в нас ще в країні розуміння, що державницька позиція, вона має стосуватися всіх категорій держслужбовців, всіх служб в нашій країні, які на державній службі, да, працюють, а не стосуватися там виключно мого міністерства чи виключно мого напрямку. От коли ми перестанемо перетягати одіяло виключно на себе, да, лише для себе робити гарні умови, а всі інші ви нехай мають якийсь нормовані режим. Ну, якщо я зрозуміло це пояснив, воно більш емоційне питання, але, на жаль, воно існує в нашій країні, і воно не має існувати. Якщо є загальний підход до визначення заробітних плат, він має стосуватися всіх державних службовців, не має бути виключення. А так в нас є, наприклад, додаткова можливість для державних адміністрацій от на місцях. Яка в них додаткова можливість? Вони нібито в рівних умовах в порівнянні з тими ж судами знаходяться. Там держслужбовці і там. Там 70% на 30, там 70% на 30. Але в державних адміністраціях є можливість додаткові премії сплачувати, виходячи за ці обмеження, які існують, наприклад, для державних службовців в судах, за рахунок тих субвенцій, що вони отримують з місцевих органів влади. Такої можливості в судах немає. Ну, нібито воно, якась логіка є в цьому, да, що використовувати субвенції, якщо надають. Але ми ставимо в нерівні умови, рівні посади. Знову ж таки, візьмемо того ж бухгалтера в державній адміністрації і бухгалтера в суді. Що він там буде отримувати більше премії і можливості, а тут він буде менше премії отримати. Тобто, відповідна конкуренція на користь буде державної адміністрації. З судів буде державний службовець переходити в державну адміністрацію. І так само, як вам сказав, наприклад, пов'язані з тими, хто працює в лінійці фінансових Міністерства фінансів. Також в них є додаткові якісь стимули, яких немає в рівних посадах порівнянні з тих же судах. Ну, цього не має бути. Не можна вважати, що робота в суді,
вона менш відповідальна, ніж робота територіального управління там казначейської служби. Вона не менш відповідальна, і вона може бути навіть і більш фізично навантаження, ніж в тій організації, ніж ми порівнюємо. Але якщо оце ми маємо виключати. Я сподіваюся, що з нового року ми це усунемо, оскільки це все-таки будемо вважати прикрим випадком на сьогоднішній день, але цей прикрий випадок матиме і має на сьогоднішній день ознаки відчуття несправедливості по відношенню до тих осіб, які в гірших умовах на рівних посадах держслужбовці знаходяться. Ну, от ми сьогодні з вами дуже багато говоримо про трудові відносини, про заробітну плату, про мобінг. Тому пропоную поговорити детальніше про судову практику в цьому питанні. Верховний суд визнав незаконним звільнення працівника, що вступив до добровольчого формування територіальної громади. З 28 лютого до 23 квітня 2022 року позивач перебував у складі ДФТГ, а тому на нього поширювалися гарантії щодо збереження місця роботи і середнього заробітку. Суд зобов'язав поновити чоловіка на роботу та виплатити середній заробіток за час вимушеного прогулу та компенсувати моральну шкоду. Власне кажучи, про це і про такі схожі випадки будемо говорити далі. Вікторія Поліщук, голова комітету Національної асоціації адвокатів України з трудового права, керівниця Центру трудового права та соціального забезпечення Вищої школи адвокатури НАУ, долучається до нашого ефіру. Вітаємо. Вітаю студію, вітаю всіх слухачів. Сподіваюся, зі звуком все гаразд. Ми будемо все добре, то ми вас чуємо, бачимо дуже добре. Пані Вікторія, розтлумачте, будь ласка, такий випадок. На якій підставі тоді звільнили цього чоловіка, який брав участь в обороні країни, і чи багато таких випадків трапляється? Я би, мабуть, розширила взагалі і цей випадок, і багато інших, тому що в нас є частина перша статті 119 і частина третя статті також 119. Це стосується у нас в тому числі, які беруть участь в обороні держави, ті люди, які мобілізовані. На жаль, така практика у нас існує не поодиноко, це не єдиний випадок в Україні, станом на 24 рік. Ми мали вже чималу практику і до цього моменту, коли і мобілізованих, і людей, які несли громадські та обов'язки, їх також звільняли. Яка підстава? Це чітке нерозуміння взагалі гарантій, які має надати роботодавець для таких працівників. Одна із основних підстав – це, як правило, вчинення певного, наприклад, правопорушення, чи це, можливо, на думку роботодавця, стаття 119, частина 3 чи 1, вона не має покривати там систематичні прогули чи ще щось. Тому досить часто розповсюджена практика, коли дійсно таких людей, які обороняє державу, ті люди, навіть які мобілізовані, вони, на жаль, були звільнені, але поновлені за рішеннями судів у зв'язку з неправомірним звільненням. Тому я ще раз скажу, якщо такі випадки трапляються на роботі, якщо, звісно ж, під час виконання своїх громадських обов'язків, під час виконання безпосередньої там оборони держави відбувається звільнення з ініціативи роботодавця, звісно ж, йти до суду, оскаржувати, адже ці справи все-таки будуть завжди на стороні працівника. Наш кодекс законів про працю, саме в нинішній редакції, стаття 119, гарантує для усіх, хто у нас, по-перше, і несе службу в територіальній обороні, і хто безпосередньо зараз сьогодні на передовій, вони захищені у нас шляхом збереження і робочого місця, і посади. І більше того, якщо ці особи у нас, це саме ті, які несуть добровольчі формування, тобто територіальна оборона, якщо вони виконують громадські обов'язки в робочий час, в свій робочий час, який співпадає з робочим часом у роботодавця, то в такому разі роботодавець має ще додатково зберігати середній заробіток і сплачувати таким особам. Тому гарантії для цього є, вони створені. Разом з Комітетом з трудового права ми постійно аналізуємо практику, ми аналізуємо її з 2020 року, як існує наш комітет. І я кажу ще раз, систематичні порушення в нас вже 4 роки, як точно є. Пані Вікторія, є ще уточнення. Ви кажете про тих, хто брав участь в обороні держави в складі ДФТГ, можливо, територіальної оборони та мобілізований. Але для того, щоб заключити контракт із Збройними силами або Нацгвардією, треба розірвати робочі стосунки із попереднім роботодавцем. Правильно? Ні, для цього не потрібно розривати. Якщо людина планує для себе... Ну, давайте так. Сьогодні в нас яка найповширеніша ситуація в Україні? Це мобілізація працівників. З моменту вручення бойової повістки або так званого мобілізаційного розпорядження в нас людина вважається мобілізована. Коли вона йде
безпосередньо на передову, чи вона буде зараз десь служити, чи вона буде навчатися для того, щоб далі обороняти державу, за нею зберігається робоче місце і посада. Роботодавець не має підстав для звільнення таких людей. Угу. І якщо це відбувається, адже знаю, що таке відбувається, ми аналізували також судову практику. Верховний суд, до речі, робив якраз репост того дайджесту судової практики, який готувала. Воно стосувалося навіть дуже цікаво жінок більше, які також пішли, були мобілізовані, і їх роботодавець в примусовому порядку звільняв під час тиску, зобов'язання написати такі заяви. Ці кейси вже відомі, з ними можна ознайомитися також на сайті Національної асоціації адвокатів, бо наш дайджест саме був цьому присвячений. І ще раз кажу, немає підстав звільняти таких людей, які йдуть виконувати свої безпосередні обов'язки по обороні держави. Якщо це трапляється, у нас є для цього перший варіант. Одразу терміново, як тільки дізнались про це протягом місяця, іти оскаржувати наказ про своє звільнення. Якщо дізналися пізніше, тому що очевидно, коли людина знаходиться на передовій, вона не завжди може навіть отримати певного листа від роботодавця, можливо, перебої з комунікації, тоді в перший доступний момент, як тільки дізналися, для неї буде йти відрахунок якраз місячного терміну. І, звісно, у нас є такий орган, як Держпраці, тому не зайвим буде також і туди звертатися для того, щоб відстоювати свої права. Але ключовий – ще раз іти до суду і оскаржувати незаконне звільнення у зв'язку з тим, що вас, поки ви мобілізовані, ви були позбавлені свого робочого місця і посади. Хоча сьогодні це основна гарантія для всіх, хто у нас на фронті. Коли ви згадували про кейси примусового звільнення, це мається на увазі, коли люди під тиском пишуть заяви на звільнення за власним бажанням? Так, абсолютно вірно. Це ми говоримо і про тиск, який вчиняють роботодавці для того, щоб людина написала за угодою сторін і за власним бажанням. Притому одразу кажу, психологічний тиск, який вчиняється, як правило, йде за угодою сторін. Адже угоду сторін набагато складніше відкликати, ніж заяву за власним бажанням. Людина, яка написала під тиском власне заяву за власним бажанням, вона має право оперативно її відкликати. Для цього у нас існує заява про відкликання, заяви про звільнення. А в випадку, якщо це заява про звільнення за угодою сторін, те, що використовують, давайте так називати, не тактичні роботодавці, то в даному випадку це якраз іде мова, коли людина не може відкликати свою заяву і, написавши її під психологічним тиском, роботодавець використовує це як опцію звільнити такого працівника. Пані Вікторія, хотіла би поговорити з вами про практику, судову практику у справах щодо мобінгу. Як часто звертаються до суду жертви мобінгу? Які вироки, чи є вироки, чи нема вироків? Оскільки бачила, що Національна асоціація адвокатів України, вона випустила дайджест з декількома справами, їх не настільки багато, і от тому і питаю. Це всі справи, які були останнім часом? Чи все ж таки це більш розповсюджене і поширене явище, як жертва мобінгу звертається до суду? Дуже дякую за запитання, воно прекрасне. Давайте тільки називати не вироки, а рішення суду, бо вироки – то в кримінальних справах, а рішення суду – то стосується. Всім хочу кримінальну відповідальність навішти. Нам ще дуже далеко, у нас не передбачено кримінальної відповідальності за вчинення мобінгу. У нас є тільки адміністративна, або це може стосуватися роботодавця. Дійсно, ми підготували разом з колегами дайджест судової практики, які присвячені мобінгу. Це новий свіжий матеріал за 2023 рік. Ми аналізували практику в 2022 році, але справа в тому, що ми тільки отримали нове законодавство в 2022 році. І, власне, ту практику, яку я готувала на момент появи першого законодавства в грудні місяці, звісно ж, я демонструвала, що насправді більшість людей намагалися говорити, що це мобінг. І в 22-му році всім відмовляли, тому що основна позиція була судів. У нас немає такого поняття, як мобінг чи цькування. Тому, відповідно, немає правових механізмів захисту. У зв'язку з цим ми вирішили з колегами проаналізувати, яка ж тенденція в 23-му році, адже до нашого комітету звертається чимало, зокрема, працівників, які зазнали мобінгу. Це і державні службовці, це і звичайні працівники приватних компаній. І у нас одна і та ж сама тенденція, яку ми спостерігаємо протягом 23-го року. Станом на сьогодні немає жодного позитивного рішення, де було б встановлено факт мобінгу стосовно працівника. І в цьому є декілька основних причин, які ми вже вбачаємо з судової практики. По-перше,
Це нерозуміння зі сторони самих працівників, що ж таке мобінг, як його доказувати, як зробити ось цей порівняльний аналіз, що саме стосовно однієї особи вчиняється мобінгу по відношенню, наприклад, до інших рівнів умови, по відношенню до однієї умови не відповідають як іншим. Тобто всім дали 13-ту там премію, одній людині не дали. Всім стосовно кого не вчиняється психологічний тиск і образи, стосовно однієї людини вчиняється. Тобто головна задача кожного працівника для того, щоб все-таки отримати успіх, це, звісно ж, намагатися всіма можливими доказами показати, що мобінг вчиняється стосовно конкретно нього, що для нього не створені ідентичні рівні умови. Друга причина – це, власне, сама судова практика, яка сьогодні також до кінця, мабуть, не сформована. І я думаю, що деякі судді, мабуть, теж переживають ухвалити це перше рішення на підставі тих доказів, які, власне, надають працівники. Тому одне з таких дуже прикрих рішень, яке ми побачили зовсім нещодавно в єдиному реєстрі, стосувалося воно того, що працівник уже був звільнений і після цього подав заяву до суду про встановлення факту мобінгу. На думку суду, мобінг можна встановлювати тільки під час дії трудових відносин, з чим ми абсолютно не погоджуємося, адже виходить, що тоді взагалі немає правових механізмів притягнути порушника, кривдника до відповідальності, чи то під час звільнення, чи після звільнення, тобто механізмів, виявляється, нас в Україні немає. Ну і третя підстава – це можна говорити про те, що практика дійсно не сформована, і загалом всі і державні органи, і працівники, і в тому числі у нас і органи державної влади, інші не до кінця розуміють все ж таки, який має бути чіткий алгоритм дії у випадку вчинення мобінгу або цькування. Тому що насправді, коли ми аналізували, наприклад, ми випустили також ще додатково це методичний матеріал по протидії мобінгу, ми аналізували чимало рішень інших судів, це і Іспанії, і Ірландії, і Франції, і Німеччини. Сьогодні Франція, наприклад, лідер по встановленню фактів мобінгу. То якраз ми намагалися продемонструвати, що насправді приймаються будь-які докази. І на сьогодні у світі рівень компенсації шкоди особам, які постраждали, дуже є високим. Тобто вони вимірюються, наприклад, уже по 200-300 тисяч євро для осіб, які зазнали мобінгу. Знов-таки в Україні немає ані механізму, в Україні немає ні перевірок для суб'єктів, які вчиняють мобінг, тому що перевірки на сьогодні обмежені у частині якраз мобінгу. Ну і, звісно ж, відсутність жодного позитивного судового рішення, воно також ставить під питання, а чи визнають у моєму випадку мобінг? І досить часто, коли ми про це спілкуємося з клієнтами, дехто не наважується йти до суду, хоча є і докази, є і підстави для того, щоб встановити мобінг, адже зазначають, нема перспективи виграти справу, нема позитивних рішень. Але є навпаки клієнти, які готові боротися, з якими зараз ми вже йдемо і до апеляції, для того, щоб пояснювати, доносити ідею, як воно доказується, які мають бути докази. Тому формуємо сьогодні, по суті, вперше, можна так сказати, практику судову. Чи це всі рішення також відповідає на ваше запитання, чи є ще додаткові? Ні, є ще додаткові, вони є ідентичні, тому ми повиокремлювали такі, якби групували їх по групам, даруйте за тавтологію. Тобто те, що стосовно доказів, те, що стосовно строків, те, що стосовно судового збору, для того, щоб у людей було хоча б базове уявлення, на що звертати увагу, коли ви хочете готувати позов до суду. Пані Вікторія, і тут хочу уточнити. Наскільки ми розуміємо, що сам процес доказування у суді чи фактів мобінгу, до прикладу, да, у свій бік, чи фактів невинуватості, він є одним із ключових, ті, які впливають, власне, на рішення суду. То як тоді жертві довести, що може рахуватися доказом, що проти неї там спричиняли цькування впродовж певного часу, і це було цілеспрямовано? Як тоді, що це може бути? Відеодокази, аудіодокази? Щоб людина розуміла, що, до прикладу, в мене є те-те-те, мене постійно цькують, я можу з цим іти до суду і вже відстоювати свої права в судовому порядку. Якщо ми говоримо про ключові докази, то головне, що вони були отримані законним способом. Тобто, якщо ми кажемо про, наприклад, записи відеокамер, то потрібно розуміти, а чи законним взагалі вести відеоспостереження на робочому місці. Якщо ми говоримо про
доступ, наприклад, до певних електронних ресурсів, то потрібно розуміти, а чи збережена в даному випадку конфіденційна інформація або комерційна таємниця роботодавця? Чи має право працівник без дозволу роботодавця, наприклад, поширювати саме таку інформацію? Тому для доказів основне, щоб вони були зібрані у законний спосіб. Саме тому перше питання, яке ми ставимо також клієнтам, які звертаються, власне, за мобінгом, або для осіб, які також звертаються до нашого комітету за роз'ясненням законодавства, ми запитуємо, в який спосіб ви отримали докази? Чи є положення про комерційну таємницю, NDA, договір про нерозголошення? Чи, можливо, у вас є інші якісь моменти, які не дозволяють вам говорити про це відкрито, і чи потрібно дозвіл, наприклад, третіх осіб чи самого ж роботодавця. Якщо в даному випадку немає таких обмежень, то тоді які це можуть бути докази? Тобто уявляємо собі, що немає будь-яких застережень про використання матеріалу, з який був добутий на підприємстві. Це можуть бути записи дійсно аудіо, це можуть бути переписки, бо сьогодні це офіційно вважається на позицію судів, ми можемо використовувати як доказ. Тобто навіть якщо в переписках буде зазначено про певний психологічний тиск, про цькування якесь, це можна використовувати. Що таке записи? Це можуть бути аудіозаписи, наприклад, з нарад. Це можуть бути записи, навіть якщо це дозволено, не є комерційною таємницею, якісь особливі робочі наради, де працівника можуть цькувати навіть чи спілкуватися з ним в іншому тоні, ніж зі всіма. Це можуть бути накази. Ключові документи – це навіть більше такі паперові. Тобто це можуть бути накази, коли створюються нерівні умови праці, коли створюються нерівні умови щодо оплати праці, преміювання, чи навпаки зниження посадових окладів. Чи найповширеніша схема, яку сьогодні використовують для того, щоб звільнити працівника, наприклад, змінюють істотні умови праці саме для нього, паралельно з психологічним цькуванням, зменшують йому, наприклад, кількість робочих годин, там зменшують до 2 годин на день, для того, щоб менше платити, для того, щоб він сам захотів звільнитися, і ще й психологічно його підбадьорюють, в кавичках, да, що все-таки давай швидше звільняйся, тому що це не твоє місце. Ось ці докази можуть нам в сукупності продемонструвати, що відбувається мобінг. Тобто задача основне – показати одиницю працівника і показати весь штат, весь колектив, наскільки його положення відрізняється від ситуації з іншими працівниками. Незайвими будуть також медичні докази. Якщо працівники зверталися до лікаря, у нас, наприклад, був кейс, коли в особи був гіпертонічний криз після кожної сварки з роботодавцем, адже він підвищив голос в присутності всього колективу. Тому такі докази також можуть вважатися як базою для встановлення факту мобінгу. Тому підрезюмую. Паперові – це всі організаційні, які стосуються конкретно роботи працівника. Так звані економічні докази, тобто продемонструвати всі можливі ваші положення про оплату праці, преміювання, про певні там службові відрядження, що саме цю людину не відправляють у службові відрядження, там не дають можливості підвищувати кваліфікацію, не включають до списків на підвищення кваліфікації, не дозволяють там ходити, можливо, на вечірні групи там чи з вивчення мови, чи з додаткового навчання, тобто постійно не включають саме його з певних підстав. Другий момент – це, звісно, вже продемонструвати психологічний тиск саме на працівника, як він відбувається, про моральний стан працівника, звернення до лікарів, за психологічною, психотерапевтичною підтримкою, загалом показати, продемонструвати, як стан здоров'я змінився людини до виникнення цього конфлікту і, власне, зараз станом на момент максимального такого розголосу цього конфлікту. І якщо є можливість така, звісно ж, мати свідків, які можуть підтвердити, що от дійсно на роботі стосовно цієї людини відбувається мобінг, адже вона не в рівних умовах по відношенню до всіх. Пані Вікторія, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру, дали практичні поради, що робити, якщо все ж таки наважилося відстоювати свої права у суді. Вікторія Поліщук, голова Комітету Національної асоціації адвокатів України з трудового права, керівниця Центру трудового права та соціального забезпечення Вищої школи адвокатури НАУ, була разом з нами. Що ж, добігає завершення цей ефір. Надзвичайно цікаво було і важливо обговорити цю тему. То які можна зробити висновки із сьогоднішнього ефіру? Це те, що краще цьому мобінгу запобігати, аби не доводити всі ці справи до суду, до якихось сварок чи чогось більшого? Чи, зрештою, коли ви відчуваєте на собі якийсь зайвий вплив, тиск, то одразу звертатися до адвокатів? Як мінімум, треба реагувати на приниження своєї гідності. І жодна особа не має терпіти
цю ситуацію. Вона ненормальна не з точки зору людського фактору, не з точки зору закону. На сьогоднішній день вже закон не захищає наших громадян, і вони мають використовувати ці інструменти. А ті особи, які намагаються здійснювати мобінг, вони мають зрозуміти, що вони здійснюють правопорушення, за яке є відповідальність. Я думаю, що було б доцільно проводити і роз'яснювальні роботи стосовно того, що таке мобінг. Можливо, люди просто звикли вести певну риторику або діяти певним чином і вважають це за нормою, а насправді вони чинять протиправні дії. Тому мобінг – це дійсно та тема, яку потрібно розкривати і на роботі для всіх. Мені здається, що це тільки спільними зусиллями можна зламати цю систему, де одні вважаються за норму, інші вважаються за норму, тому терплять. Ну, а інші, власне, всі терплять, і тому нічого не відбувається. Тому, власне, ми говоримо, тому ми, власне, і намагаємось змінити, оскільки сила української незламності в єдності і турботі одне про одного. Сила мільйонів українців щодня наближає нас до перемоги України. Це був проєкт «Країна і держава». Побачимося.